Володимир Крикун на станції технічного обслуговування чекає, поки відремонтують його машину. Чоловік говорить, на заправці ОКО обслуговується вже 2 роки. Раніше там ніколи не плутали пальне. Заправили, машина перестала робити. Приїхав на СТУ, промили систему, замінили зараз фільтрат, масло, топливо. Діло, машина працює. Триває мені, я тут близько години, коштує 1710 гривень. Володимир Крикун говорить, всі витрати на себе взяла адміністрація заправки. Я позвонив на гарячу лінію, мене з'єднали з менеджером заправки, призначили зустріч. Обговорили всі питання і мене евакуатором привезли сюди. Прес-секретарка фірми ОКО Ярослава Полякова телефоном говорить, всім, в чиї автомобілі залили не те пальне, відшкодують збитки. На даний момент ми не можемо... Конкретну точну цифру ми зараз назвати не можемо. Ми продовжуємо приймати заявки і назвати 5, 10 або 15 або 25 буде дуже некоректно. Заправили диспаливом замість бензину і поліцейські автомобілі. Більша частина з них вже відремонтована та працює на лінії, говорить начальник управління патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Даніла. Якщо взяти зі сторони громадян, громадяни взагалі не відчули різницю в те, що у нас сталася така проблема, а саме не певна кількість автомобілів вийшли зі строю. Ми, коли дізналися про дану проблему зранку, оперативно відреагували на дану подію і замінили зламані авто іншими авто з резерву. Більша їх частина вже відремонтовані, вже працюють в місті. Повністю кошти по витратам доставки автомобілів на станції техобслуговування і плюс відремонтування даних автомобілів все на себе взяла компанія ОКО. Нагадаємо, 4 грудня на автозаправці ОКО в Миколаєві переплутали резервуари для пального. Замість бензину машини заправляли дизельним паливом. Кількість пошкоджених автомобілів точно невідома. Керівництво мережі погодилось взяти на себе витрати на ремонт. Валентина Гурова, Володимир Степанов. Новини на Суспільному. Миколаїв.